Дороги Мукачівського району далеко не в найкращому стані. У 2017-му капітальний ремонт майже не проводили. Я навіть не знаю, наверное, мені стільки років ще немає в цій дорозі. Не проїдьте самі, подивіться, на кіко жахливі в нас дороги. Накільки жахлива дорога від Лучок до Страбічова, а від Страбічова до Чорнова ще хуже. Минув рік, ситуація не змінилася. На початку 2018-го говорили про перспективи, однак минув сьомий місяць уже нового року, дороги в Мукачівському районі не зроблені, тендери не проведені, жителі обурені. На фоні того, як активно ремонтують дороги в інших районах області, Мукачівський пасе задніх. Шляхи до туристично-рекреаційних зон району в такому стані, що просто відлякають туристів. Хто хоч один раз наважиться туди заїхати, навряд чи це захоче зробити ще раз. Дорога від міста Мукачево через селище Кольчино та Чинодієво аж до траси Київ-Чоп у жахливому стані. І це лише один із прикладів. Величезні ями – основне враження, що залишається водіїв, які їздять районом. Найкраще в мірі. Самі бачите, що тут казати. Машина достає до дна, б'є колеса, рвуться. З такими дорогами воно розрізує колеса. І на рік по 2-3 колеса так просто викидаються. У нас навіть з Мукачева не хочуть таксісти їхати вже до Чинодієва. Абсолютно, ніхто нічого не робить, нікому нічого не цікаво, нічого не інтересно. Що можемо сказати? З власних джерел нам стало відомо, що Україна незадоволений станом доріг та відсутністю проведення тендерів. Робіт із ремонту доріг Мукачівського району і голова обласної адміністрації Геннадій Москаль, який вже неодноразово вказував чиновникам району на цю проблему та їхню бездіяльність в цьому напрямку. Адже в області не залишилося жодного району, де б автошляхи були настільки занедбаними. Вже 17 липня відбудеться сесія Мукачівської районної ради, про що є офіційне розпорядження на сайті районної ради. Основні питання, які розглядатимуть – про звіт голови Мукачівської РДА Сергія Володимировича Гайдая щодо критичної ситуації з ремонтом доріг у Мукачівському районі та про внесення змін до програми будівництва капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачівського району на 2017-2021 роки. В Європі сякого недопустимо. Ви знаєте, що би в Європі стало, бо я в літну яму. Мені би заплатили страховку той, не заплатять нікого, нічого. Це страшно, це щось просто, це ще дурниця колесяк. А коли вода, яму то не видно, як їхати. Куди це? Кусок дороги, котрий не може зробити. І це не якась вуличка, де я вас завезу в просту вуличку, а це головна дорога. Це дорога Мукачево-Чоп. Я навіть сама не ризикую їхати з дитиною по цій дорозі. Я також водій, але я не ризикую. Просто я настільки... Тут опит не можна набрати. Тут просто дорогу треба зробити. Покриття тут не просто жахливе. Дорогу вже можна дійсно назвати аварійною, каже. Жителі Мукачівського району сподіваються на свідомість та відповідальність депутатів, а також зобов'язані знати, як і за що вони проголосують. Тож у новинах та на інформаційному сайті М-студіо, а також у соцмережах ми розповімо про те, хто з депутатів районної ради і як голосував. А також, якщо не з'являться на сесії, то повідомимо широкому загалу, з яких причин вони це зробили. Нагадаємо, виборці делегували своїх депутатів районної ради відстоювати їхні інтереси та вирішувати проблеми району. Тема доріг для Мукачівщини першочергова, тож, очевидно, і доведеться жителям потім питати у своїх обраних депутатів, чому вони ігнорують засідання або ж не голосують за важливі рішення. Для жителів району, нагадуємо, склад депутатського корпусу, аби потім було в кого спитати. Єдиний центр у Мукачівській районній раді представляють 18 депутатів. Людвіг Біров – село Дерцвин, Віктор Граб – село Купинівці, Володимир Петьовка – село Завидово, Василь Бігунець – село Лохово, Василь Плеша – село Залужа, Сергій Шкоба – село Кальник, Іван Михайло – село Лалово, Ольга Маринець – Бабичі, Іван Деркач – село Жуково, Іван Мучичка – Страбичово, Іван Гревич – село Макарєво, Євген Чекан – село Яблунів, Іван Хохол – село Пузняківці, Володимир Фехтал – село Ключарки, Світлана Гузанець – Верхня Визниця, Валерій Малешка – селище Кольчино, Володимир Іванчов – село Синяк, Марія Миколанинець – село Нове Давидково. Партію «Відродження» в районній раді представляють 8 депутатів: Михайло Антоник, Артур Пашкуляк, село Верхній Коропець, Юрій Меденці, село Обава, Ігор Сідор, село Брестів, Юрій Пайда, село Станов, Андрій Горват, Василь Пашкуляк, Іван Медвідь. Від блоку Петра Порошенка в районній раді є 6 депутатів: Сергій Гайдай, Михайло Петришинець, Василь Денканич, який із села Зубівка, Василь Ліба із села Великі Лучки, Наталія Король, Нижній Коропець, Олександр Богів, село Кучава. Партія угорців КМКС має 4 депутатів: це Еріка Лисечко із села Чумунин, Єва Бімба, село Баркасово, Людвик Бакош, село Дерцин, Маргарита Товт, село Ракошино. Батьківщину представляють 3 депутатів районної ради: Андрій Денканич з Кличанова, Павло Дешко та Василь Симодейко, який проживає у Новому Давидкові.
Тож жителі району сподіваються на свідомість своїх обранців, поки інші борються та ремонтують дороги у Фейсбуці. Якщо ж обранці та чиновники Мукачівського району сесію, на якій 17 липня вирішуватимуть питання доріг, проігнорують чи зірвуть, то висновок, який напрошується. Найбільше вболіває за долю доріг району Геннадій Москаль, який вказує на бездіяльність у цьому напрямку.